до тебе молитва, і в скрутці серця знов тебе питаю, за що ти стільки дав, за що ти любиш так, і що людина, що її ти пам'ятаєш, яке ж то море благ, яка навкруг краса, і хто збагне, і хто пізнає, як для твоєї кінти відкрив небеса. О, що людина, що її ти пам'ятаєш? Мені здається, хрестний довгий і тяжкий, а горе так велике і безкрає. О, Господи, мене потіш ти, святий, о, що ж людина є, що її ти співчуваєш? Зворушені і розбиті груди аж до сліз, коли собою ти все наповняєш, коли рівняєш путь, де гнеться верволіз. То що ж людина, що її ти пам'ятаєш? Буває, що за тим, що маю на землі, за доброту твою я забуваю. Ти все одно навкруг плаотвориш мені. О, що ж людина, що її ти пам'ятаєш? А я з гріхом борюсь і чисту одіж ту, яку ти дав мені, я запітнаю. То ти покажеш знову кров твою святу. О, що ж людина є, що її ти пам'ятаєш? І знов прихожу я до тебе в молитвах, і твої оселі там, за небокраєм, що там і я була, ти цього хочеш так. За що? За що, скажи мене, ти пам'ятаєш? Амінь.